Цю вишиванку мені сестра подарувала. Це вишиванка з Германії. З кавою теж класно. Ні, півроку тому. Ну, я вирішила, що сьогодні... Я вишиваю, так. Я просто сестрі зробила подарунок на день народження і вишила вишиванку нашу. А вона вже мені у відповідь таку, оскільки вона не вміє вишивати, то вона купила там і мені подарувала.